Понеділок, о пів на восьму ранку. Батьки з малечою поспішають до дошкільного навчального закладу номер 144, що у Комунарському районі Запоріжжя. Він, за словами працівників, був зачинений 16 березня. Перед тим, як завести дитину на перевірочний пункт садочка біля центральної хвіртки, батьки мають заповнити опитувальник. Так зробила і мама п'ятирічної Поліни, запоріжанка Христина Соболь. Во-первых, заповнили анкету дома. По-перше, заповнили анкету, звичайно, зміни взуття, але і у нас до цього в садочку з цим все добре було. Батьки в масках розповіли дитині, що треба намагатися дотримуватися соціальної дистанції, що з дітками близько не можна контактувати. Змінили трошки формат одягу. Дуже рада, що нарешті садок наш відкрився, хоч якось в такому режимі. Раді, що садок нас забезпечує всіма протиепідемічними засобами. З чоловіком працюємо вдвох, сидіти з дитиною особливо немає кому. Ми і так уже сиділи вдома 2 місяці. Йдемо до ДНЗ, тому що потрібно працювати, а вдома нікому, ще є маленька дитина. Беремо з собою зміни взуття, кепку, піжамку, наш ось цей заповнений анкетка. Так, ну все, що потрібно. Дитячому садочку. На тротуарі біля головної хвіртки є розмітки для дотримання батьками та дошкільнятами соціальної дистанції. Приймали діток до садочку по черзі. Кожному дошкільняті вимірювали температуру безконтактним термометром та проводили первинний огляд. Після цього їх проводжали на дитячий майданчик, а батьки виходили через інші ворота. Ми проводили температурний скринінг дитини, дивилися голову на педикульоз. Дивилися, є сип чи немає у дитини, і температура ні у кого не було зафіксовано. Щоранку я буду приймати дітей, і кожні 4 години будемо вимірювати температуру обов'язково і все фіксувати в журналі. За словами завідуючої дошкільним навчальним закладом номер 144 Олени Околович, вже внесено зміни до режиму занять. Більшу кількість дня діти будуть проводити на вулицю. Такий гнучкий графік занять зробили. Тому будемо дивитися, але ж ви бачили, як діти з задоволенням йшли сьогодні в дитячий садок. Загалом заклад відвідує 254 дитини. Нині тут очікують прийняти 60 вихованців. За словами Олени Околович, вони перебуватимуть у 10 групах. Нагадаємо, у садочках Запоріжжя вжили заходів безпеки для дотримання карантинного режиму. Прибрали килими та м'які іграшки, відмовились від багаторазових рушників. Тепер використовуватимуть паперові. Також вихователі стежитимуть за дотриманням дошкільнятами дистанції. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.